Життя наше це є дорога. Our life is a path. Життя наше складається з різних проблем, труднощів, порою, правда? Consists of many problems and hardships. І ми знаємо, що наше життя, і ми часто про це говоримо, що це є боротьба. And I know that very often we speak about our life being a fight. Ви знаєш, знаєте, коли скажеш людині, яка, ну, можна сказати, релігійна або не знає Бога. Even when you speak to a person that is religious or they're not really close to God or don't even know him. Скажеш, що життя наше це є боротьба. And you say our life is a fight. Що ми проходимо труднощі. That we go through hardships. Знаєте, така людина, вона каже: "Так, я теж проходжу труднощі". And a person like that will also say, "Yeah, I'm going through hardships". Ви знаєте, в цьому світі, ну так, якщо сказати по-простому, нароблять собі цих труднощів, а потім їх вирішують. You know, in this world, if I could say it simply, people make their own problems and then they solve it. Ви знаєте, в цьому світі люди кажуть, people in this world, they say, є така фраза російською мовою: "Не було печалі, самі накачали". There was no sorrow, so we made it. Very often we make our own problems. Знаєте, такі собі, ну, хто раніше, зараз ми вже від цього відійшли, коли жили в Радянському Союзі. We stepped away from this more so these days, but back такі in the собі day, понастворюють, як от ці мексиканські серіали. People make themselves drama, like these Hispanic shows. В житті. Everything is so confused. Що пізніше самим важко розібрати. І це порою буває з нами, дорогі брати і сестри. And this happens in our life as well, brothers and sisters. Безумовно, безумовно, це не відбувається без участі диявола з тими людьми, які не знають Бога, які, можливо, далеко від Бога. And of course, this doesn't happen without devil's help. Тому що дияволу також треба чимось задіяти людей. Devil also wants to get people involved. Щоб не було часу думати про речі серйозні. So they wouldn't have time to think about things that are serious, spiritual things. Але віруючий в Господа, віруюча людина в Господа, вона розуміє, that believes in God, they understand, що таке боротьба. What a battle is. Що таке духовна боротьба? What a spiritual fight is. Не просто труднощі, які ми самі порою рішаємо, тому що самі ми їх і створили. That we solve the ones we have made on our own. Апостол Павло в своєму посланні до Ефесян 6 розділі, in Ephesians chapter 6, 12 вірші він говорить, chapter, дуже добре відоме нам це слово. Very well-known word. Послання Ефесян 6 розділ 12 вірш. Ephesians 6:12. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the powers, against the world forces of darkness, against the spiritual forces of wickedness in the heavenly places. І далі апостол Павло, and further apostle Paul, він нам дає пораду, як протистояти цим всім хитрощам диявола. And advice as to how we can stand against all these devil's schemes. Для того, щоб там, як він пише, щоб ми могли устояти в цей день тяжкий, який, in order as he writes, that we could stand in this difficult time that comes into our life. Як я вже сказав, ми знаємо це місце, ми дуже часто його читаємо. We know this scripture and we have read it many times before. We use this scripture. Коли ми дійсно підв'язуємося цій боротьбі, на молитвах, на нічних молитвах, на домашніх групах, home groups, we pray in this way. Ми розуміємо і віримо в це, що Ісус Христос, він переміг диявола на Голгофському хресті. We understand and we believe that Jesus Christ has overcome the devil on the mountain of Calvary. І дав нам право користуватися цією перемогою, дорогі брати. And he's given us an ability to use this victory. Тепер черга за нами. So it's our turn. Черга за людиною. Person's turn. Чи скористаємось ми його перемогою? Will we take advantage of his victory? Але як нею скористатися? How can we use this victory? І взагалі, чи людина може перемогти? And can a person overcome диявола, the devil? Сатану, цього древнього змія? Satan, the ancient serpent. Оце стоїть питання, ви знаєте? This is the question, you know. І коли людина, and when a person роздумує над цим логічно, is thinking about it logically, то я скажу, що логічно диявола перемогти людина не може. I want to say that logically you can never overcome the devil. Тому що людина, because a human, є тілесна, а диявол це духовна істота. But devil is a spiritual being. Але відповідь being. Звучить так, може перемогти. But the answer is однозначно yes. Так. Very definitely we can overcome. Amen. Але як може перемогти? How can we overcome? Як я вже сказав, людина тілесна, а диявол це духовна істота. Human is fleshly, as I've said, but the devil is a spiritual being.
Але Слово Боже нам про це говорить. І давайте ми відкриємо Слово Боже, яке є записане в об'явленні апостола Павла. Я вибачаюсь, в об'явленні Івана Богослова, в 12 розділ. І почнемо читати з 7 вірша. John 12:7, вибачаюсь. Об'явлення 12:7. І сталося на небі війна. Михаїл та його ангели вчинили зі змієм війну. І змій воював та його ангели. Та не втримались, і вже не знайшло їм місця на небі. І скинений був змій великий, муж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усесвіт. І скинений був він додолу, а з ним його ангели були скинені. І я почув гучний голос на небі, який говорив: «Тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч». І темою моєї сьогоднішньої проповіді буде якраз цей 11-й вірш 12-ї голови. І вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого засвідчення і не полюбили життя свого навіть до смерті. І темою моєї проповіді є: і вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого засвідчення. Це дуже важливо, дорогі брати і сестри, нам знати про це. Якою зброєю можна перемогти диявола? Weapons we can overcome the devil. Ми сказали, що можна його перемогти. Людина тілесна, людина плоска, вона не може збагнути це своїм розумом. Але людина духовна, but a spiritual man, вона знає, як перемогти диявола. How to overcome the devil. Є три складових, є три речі, які ми можемо перемогти диявола. By which we can overcome the devil. І Слово Боже, ми прочитали, про це нам говорить. Talks about it. Написано, вони перемогли кров'ю Агнця. Перемогли кого? Диявола. Who did they overcome? The devil. Словом засвідчення. Word of testimony. І не полюбили свого життя and аж до смерті. Did not love their own life, even давайте ми пороздумаємо death. Сьогодні трошки. Let us think today. Над цим, про що Бог відкрив. That which God has opened to us. Богослову Івану. Це місце, яке John. Є дуже важливе. This place that is so important. Ви знаєте, сьогодні в нас є великий день. You know, today we have a great day. Це є один з найбільших днів в місяці. One of the greatest days. Коли ми разом як церква збираємось для того, щоб we gather in order мати участь to participate в цих символах, які стоять сьогодні перед нами. In the symbols that stand before us today. Мати участь і приймати цей хліб, який символізує збите зранене тіло Ісуса нашого which Господа. Is a wound, which symbolizes a wounded and beaten body of Christ. І також пити цю кров. And to drink пити the blood, це вино, яке символізує кров нашого Господа Ісуса Христа. That symbolizes the blood of Jesus Christ. Ще раз сьогодні собі нагадаємо, давайте, again, дорогі брати і сестри, let us тому що це дуже важливо. Today, brothers and sisters, зброя so наша, це не тілесна зброя. Our weapons aren't як ми вже сказали, боротьба наша, це є не тілесна боротьба, це є духовна боротьба. Isn't a fleshly battle. Що це за боротьба? What battle is що це this? За зброя? What weapons are як those? Можна перемогти кров'ю? Can we overcome by the blood of the lamb? How can we overcome the devil? Це означає, this means, що ми вірою приймаємо, that we receive by the faith, що Ісус Христос, that Jesus Christ, він переміг диявола на Голгофському хресті. He has overcome the devil on a cross of upon a cross. Особистою нашою вірою, дорогі брати і сестри. By a personal перемога звершена. The victory is complete. Ви знаєте, я розумію, I understand що диявол вже є переможений. That the devil is already beaten. І ми, коли боремось, коли ми говоримо, що ми перемагаємо диявола. And when we fight, when we say we have боремось? Overcome the devil, what are ми we fighting? Ми боремось перш за все своїм first его, of all, зі своїм я. We're fighting our own ego, our own self. Тому що диявол, написано, because посилає the ці вогняні стріли. Sends the flaming arrows, as it is written. І ця зброя, яка є написана, яку апостол Павло згадує в своєму посланні до Ефесян. Paul mentions in Ephesians. Це є дуже важлива зброя, і там є написано, як ми можемо set of armor and протистояти weapons, by which we can і цим стрілам духовним, які пускає на нас сатана. All those schemes and all those arrows that are sent our way.
Перш за все, ми повинні вірити, викупляючи кров Ісуса Христа. Пророк Ісая ще за багато років до цієї перемоги Голгофської Ісуса Христа. В 53-му вірші, 53-му розділі з першого вірша сказав такі слова. Я колись не розумів, до чого це місце. I didn't understand what this was about. Він говорить слідуючі слова. He says the following words. Хто нашій спасенні ці вісті повірив? Who has believed in our news? І над ким відкрило рамено Господнє? And to whom has it been open? Слово рамено, воно означає силу Божу. This word, it means the power of God. Якщо ти повірив, If you have believed that the blood of Jesus Christ has saved you from your sin, set you free, that in the blood of Jesus there is your victory as well. This power has been opened to you. That's what Isaiah is talking about. The blood of the Lamb. Як про образ Агнця Божого. As an image of God's lamb. Бог використовував ще в Старому заповіті. God has used it in Old Testament. Цього ягняти. This lamb. Коли Бог виводив ізраїльський народ з Єгипту, when з рабства God was leading Єгипту, Israel out of Egypt, the slavery. Яке символізує наше рабство гріха, в якому ми раніше жили. Which was symbolizing us living in sin. Бог виводить свій ізраїльський народ. As he was leading out Israel. Він дає наказ. He gives an order. Щоб кожен, that every голова сім'ї, head of the family in their own house, він взяв цього ягнята, they would take this це мав бути lamb. Непорочний, чисте ягня. It had to be clean Певний and час воно повинно було бути відокремлене. And it had to be separated for a certain time. І певного часу повинно бути заколене. And at certain time it had to be killed. Через Мойсея Бог дає це повеління для ізраїльтян. Through Moses, the Israelites received this commandment. And later, ця кров вона зливалась в якусь посудину. This blood was poured into some kind of a vessel. І коли вони брали, вони брали цей ісоп і вони помазували косяки свого дому. Помазували одвірки і помазували on the door frame. Помазували the posts of their house. Помазували свої двері. Це означало? They put on their doors. This meant. Що це означало, дорогі брати і сестри? What does this mean, brothers and sisters? Це означало, що Бог таким this методом by this method, зберігав God was protecting ізраїльтян, кожного перворідного з ізраїльського народу. Коли проходив цей ангел смерті, ангел любити. І хто повірив цьому слову, яке сказав Мойсей, а це було Слово Боже. Word that Moses, spoken, those were the words of хто God. Не просто взяв, заколов це ягня і залишив цю кров там в цьому відрі. Killed the lamb and left the blood in the bucket. Хто взяв і мочив і помазав у двірки і косяки свого дому, дверей свого дому. Blood where it belonged. Перворідний цього дому був спасений. The firstborn of the house of that house was saved. Це є чіткий прообраз для нас, дорогі брати і сестри. This is a clear image for останнього часу. For Christians of the last time. Ми повинні повірити в кров, викупляючу кров нашого Господа Ісуса Христа. Believe in the redeeming blood of our Lord Jesus Christ, who has died for us. Багато людей в цьому світі. So many people in this world. І ми повинні користуватися цією кров'ю. Не просто одного разу прийти в церкву, покаятися і повірити. Not just come to church one time and repent. Ми повинні і сповідувати. We must confess. Це є друге те, що говорить нам This is the second thing that Іван we're talking Богослов about, в своєму посланні. Or John is talking about in his message. Якщо ми хочемо жити переможним життям, if we want to live a life of victory, а не просто стогнати, and not just suffer, що диявол вкрадається в наші доми і вириває наших перворідних, that the devil is coming into our house and stealing our firstborn, і одвірки нашого дому повинні бути помазані кров'ю Агнця. Door frames must be painted with the blood of Ми повинні проголошувати кров Ісуса Христа. We must proclaim the blood of Jesus Christ, the Lamb. В кожній ситуації нашого життя. We must proclaim it in every situation. Ми повинні of посвячувати life. Наших дітей Богу. We must dedicate our kids to God. Повірити в силу крові Агнця Божого, believe in the який power of the Христос. Lamb, which is Jesus Christ. Постійно нею користуватись. Always use this blood. Помазувати косяки нашого серця. Put it on your door posts and door Помазувати всі door наші справи. Помазувати нашу працю. Помазувати through, всі наші справні, чи духовні, deeds, чи тілесні. All our things, the spiritual or physical, як я вже сказав, дальше anointed, апостол Іван further, говорить, John says, друге, та словом свого засвідчення. Also with the word of their testimony. Що це значить, дорогі брати і сестри, в нашому житті? What does this mean, brothers and sisters, in our life?
Це значить, що ми повинні ісповідувати. That must, that we, перше, that це ми повинні ісповідувати. That says that we must first of all своїми устами, як я вже сказав, і ще раз mouth, повторю, as I said, що сила є в крові Ісуса Христа. There is power. Перемога є в крові Ісуса Христа. In the blood of Jesus there is victory. Диявол є поражений in the blood of Jesus Christ. Кров'ю Ісуса Христа. By the blood of Jesus. Ми повинні бути, друге, ми повинні бути постійними thing. Учасниками. We must тих символах, always participate in these symbols. Які ми кожного зводилася церква кожного місяця, перший неділю кожного місяця. The first week of every month. Згадувати страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа. To remember the death of our Lord Jesus Christ. Ми повинні Christ бути постійними учасниками. We must always participate в цих символах. In these symbols. Це є також свідоцтво наше, it дорогі брати і сестри. В духовний світ ми проголошуємо, що ми повірили в цю кров, що ми прийняли це that we have accepted it into our life і що ми є омиті цією кров'ю. And that we are washed by this blood. Але для того, щоб бути учасником, це не просто бути учасником. But для того, щоб for us бути to учасником, we don't just participate. Цих символах в цій святині. In order to be a part of this holiness нам потрібно, this що потрібно? What do you проводити need? Чисте, святе життя. To lead не простягувати руку, clean life. Коли ми відчуваємо, do що not stretch your hand forward ми не готові до цього. Yourself not ready. Коли в нас є мирний спокій в серці, when we have peace, коли ми не маємо спокій з нашими рідними та близькими, those коли ми знаємо, що гріх в нашому житті, в нашому серці, in our heart, і він є нерозкаяний, there, when we know that in our heart we have a sin and it's Інакше not repented of, we have no right нас, to stretch a hand. And a scripture teaches us проти that we will be at fault against the body and blood of our Lord Jesus Christ. Ісуса Христа, це є дуже the blood велика сила, дорогі брати, of Jesus Christ is mighty power. Одного разу One я просто такий приклад свого життя хочу привести. Одного разу, років, напевно, 14-15, коли я починав служити словом, я ще був в іншій церкві, і я проповідував в середу. І пізніше, прийшовши додому, я був в піднесеному такому дусі, настрої. І я лягнув спати. І вночі диявол прийшов до мене, я бачив його лице. Came to me and I saw це було щось страшне, я не хочу and навіть його описувати. Terrible, I don't want to describe. На мене знайшов такий страх, but I had so що я боявся пошевелнутися, I was afraid to move. Я був весь мокрий, я почав кричати на всю хату, дружина проснулася і не знала, що зі мною робиться. And my wife didn't know what's диявол going on прийшов для того, щоб настрашити. In order to intimidate. Коли ти починаєш служити Ісусу when you Христу, begin to serve Jesus Christ, коли ти починаєш іти його дорогою, іти за Ісусом. His ways, follow Jesus. Я не знаю, як довго це, мені здавалося, що це є дуже довго, що це є for багато часу. Like він so скував мене своїм страхом. І я почав призивати кров Ісуса Христа. Я сказав, Господь, я омитий твоєю святою кров'ю. Я просто призивав, казав, кров Ісуса Христа, омила мене. Я призивав кров Ісуса Христа. І диявол відійшов. І до цього часу я ніколи більше з ним не зустрічався, як тоді. Like я then, знаю кров Ісуса Христа. I know that the blood of Jesus Christ. Вона має велику силу. It has great power. Найбільшу силу. І тому я говорю, що це є найбільший день. And I know this is the greatest day in the month of our life. When we proclaim the blood коли ми говоримо, що ранами його ми є оздоровлені, and we say кров that by його his wounds, умиті. We are healed and we are washed by his blood. Словом засвідчення. Word of testimony. Це коли людина свідкує is when про те, що Христос є його особистим спасителем. That Jesus is their personal savior. Що диявол не має сили над ним. That the devil has no power що over them. Що Христос звільнив його від гріха. That the Christ has істинний set him free from sin. A true Christian. Він іде. He goes. І свідкує. And testifies. Кожному. Коли є можливість. Про Ісуса Христа. Upon ability. Про його Jesus Christ, викупляючу силу. And about his redeeming power. Істинний християнин. A true Christian. Він не сидить на місці, просто чекає. Sitting in one place забившись в куточок. Knocked himself into a corner. When will Jesus come back? Написано словом свідоцтва, вони перемогли. It says by the word of testimony they have overcome. Дорогі брати і сестри. Dear brothers and sisters. Нашим життям. Our life. Нашими словами. Our words. Нашими діями. Our deeds. Ми свідкуємо. We testify. Про те. About. Що Ісус Христос. That the fact that Jesus Christ has overcome the devil. І тоді ми отожнюємо з ним, коли ми приймаємо ці символи. As we accept these symbols. І ми знаємо, що диявол we know the devil, він не має над нами влади. He has no power over us.
він не має, ніж Ісус Христос, прийшовши на цю землю. Слово Боже говорить, що диявол нічого в ньому не міг знайти. The devil couldn't find anything in him. Тому що він був безгрішний. Because he was sinless. Коли ми приймаємо вірою, when we accept this by faith, спасительну жертву нашого Господа Ісуса Христа, the salvation that is given to us by Jesus Christ, коли ми засвідчуємо це нашими устами, нашим життям, with our mouth and with our life, тоді ми перемагаємо диявола. We overcome the devil. І останнє. And lastly, Слово Боже говорить, the scripture says, і не полюбили життя свого навіть до смерті. And did not love their death, their life even unto що death. Що це означає, дорогі брати і сестри? Or when they face death. What does this mean, brothers and sisters? Це означає, that means, повне посвячення, complete dedication, нашого життя, of our life, для Ісуса Христа, to Jesus Christ. Амінь. Amen. Без всяких може. Without any kind of maybes. Коли ми проголошуємо, when we proclaim, те, що апостол Павло, that which apostle Paul, сказав в своєму посланні до Галатів, in Galatians, другий розділ, 20-й вірш, chapter 2, verse 20, і живу вже не я, no longer I live, а Христос проживає в мені, lives within me, а що я живу, the fact that I live, в тілі тепер, in a body now, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Не може бути компромісу, дорогі брати і сестри. Compromise, brothers and sisters. Оці три складових, про які ми These сказали, three things which we just talked about, це є повна, this is the complete, і неминуча перемога над дияволом. An imminent victory over the devil. Це не те, що ми чекаємо, що буде колись, дорогі брати і сестри. Like це те, що ми маємо право сьогодні і сповідувати, і цим користуватися. Right, коли ми признаємо, визнаємо в крові Ісуса Христа, Агнця Божого, який переміг диявола, словом свого свідоцтва, і коли devil, наше життя повністю є посвяченням для Бога, and when our life is completely dedicated to God, коли ми не торгуємось з Богом, Господь, when we're not negotiating ще мені залишиться стільки життя, Господь, я ще це не зробив, ми повинні бути готові. We must be і це ready. Не просто на словах, and this is not just а на words, нашому ділі. But in our кожен deeds день as well. Every day, зустрітися з нашим Господом. To meet our Lord. Чи готові ми, дорогі брати Are і сестри? Ready to meet your Lord? Це не просто теорія. It's not just a я theory. Стараюсь жити так, як я жив, якби сьогодні ночі моє життя закінчив. I'm trying to live in a way that as if my life would end tonight. Але йдучи на відпочинок свій, нічний, я говорю, Господь, я не знаю, чи завтра мій день. I say, I don't know if tomorrow's I'm going to have a day, but I know, and I know that I'm not perfect. Я знаю, якщо би ти мене судив, я не спасуся. And I know if you were to judge me, I wouldn't be able to be saved. I will be lost. Але я сповідую кров Ісуса Христа, я кажу, Господь, but I confess the blood of Jesus Christ, and I say, God, that which you have said in your scripture, Ісуса, when the disciples asked Jesus once, how can this be? When the rich man came up and asked, how can he inherit the kingdom? Христос дав йому відповідь. Christ gave him some answers. Піди, роздай. Go and give up. І слідуй за мною. Це те, що було what необхідно have, іменно для цього чоловіка. This is what was needed for that particular man. Далі учні почали між собою говорити. And the disciples started saying, хто ж тоді може спастися? Who can be saved then? І я це розумію, що я не and можу I спастися. Understand I cannot be saved. Тому що ми кожен день прогрішаємо. Because every day we sin. Але є заступницька кров Агнця Божого. But there is a blood of Jesus that covers. І я знаю, те, що неможливо людині, можливо Богу. And I know that which is impossible for man is possible for Бог God. Бог дивиться на нас через призму. God looks at us through the жертви свого сина Ісуса. Through the sacrifice of Jesus Christ. And every day we must understand, in no longer I live, but Christ that lives within me. Dear brothers and sisters, we're going to, after this sermon, we're going to begin to this supper. Я знаю, на цьому місці є люди, можливо, які не готові, або які рішили в своєму серці зробили рішення не приймати. Maybe there are people here who aren't ready and you say I'm not going to participate. Зараз просто в своєму серці. There is opportunity right now to make this decision. Просто кайся перед Богом, just repent before God in your spirit. Скажи, я хочу бути учасником. I want to participate. Я розумію, коли я довший час і люди, які вже роками не приймають. There are people that are not participate for years. Спасительну жертву. In я this не знаю, на що вони надіють. Communion of salvation. I don't know what the devil має тоді доступ до тебе. The devil ти has не an access to you, then you are not protected.
просто, якщо ти відчуваєш Дух Святий тебе торкає. Feel the Holy Spirit touching you. Я вже сказав, що наше життя це є боротьба. Like I said, our life is наше a життя struggle. Це є дорога. Our life is a path. По-різному наше життя ми характеризуємо, це є подорож. We classify of life so many років. So many ways. It's just a journey for 80 years. But I want to remind every one of us. Let us remember one more story from an Old Testament real quick. I want you to remember it. Because in this place there are so many people who might not be in peace with God. People of Israel. Його історія була дійсно цією дорогою. Their story was truly this way. Порою ми кажемо, що наше життя це є пустиня. Sometimes we say that our life is like a desert. Порою ми проходимо долинами. And we go through these valleys. Цієї пустині. Of the desert. Ізраїльський народ прямому значенні. Ми знаємо, 40 років ішов цією пустиною. Literally went through the desert for 40 years. І одного разу. And one time. Слово Боже говорить. The scripture says. Ізраїльського народу він впав. Вони впали на дух. People's spirit it fell. І вони почали нарікати на Мойсея і на Бога. And they started speaking to Moses and complaining about Moses and God. Це є записано. It's written in в книзі Хронік, якщо я не помиляюсь, 21 розділ. Я не буду вже читати, час біжить. Chronicles. I'm not going to read this, no time. I'm just going to remember with my own words. І Бог розгнівався на цих людей. And God got mad at those people. І він послав на них And he sent upon them the snakes. Які кусали їх, which bit the people, ядовиті змії. And they were poisonous snakes. І хто був укушений цим змією? And those people who were bitten, він помирав. They died. І тоді народ прийшов до Мойсея і сказав: "Моїсей, молися". And people Moses and said, "Moses, pray. Молися перед Богом за нас, тому що ми нарікали на тебе і на Бога. We were complaining against you and God. We have sinned." І Бог став в проломі за цей and народ. Він почав молитися до Бога. Moses started і Бог praying. Сказав: "Зроби подобу". And God said, "Візьми зроби цього мідяного змія, змії. Image of the serpent in a precious metal and post him up. And everyone who looks at this snake is going to look at it. Everyone who got bitten. I know, some time passed between people being bitten and them dying. Так само Господь дає нам сьогодні ще час. Those who look, якщо, were, можливо, дияволу вдалося тебе укусити, зробити цей, можливо, ядовитий укус, і ти просто знаєш, що просто ти духовно сьогодні вмираєш. That you're dying spiritually. Знаєш ти і знає Господь. You know and the Lord knows. Ти це знаєш. You know. Тому що довший час ти не сповняєшся. Because for a long time you have not been filled with the Holy Spirit. Довший час for a long time. В твоєму житті немає радості, немає миру, спокою. Це є признаки цього, що тебе вкусив. These are the symptoms of you being bitten by this spiritual snake. І написано, як був підняти цей змій в пустині. When the snake was posted up. Так само буде підняти. It's a symbol of Jesus Christ. In the same way, Jesus Christ, the Son of God, was lifted up. And today, there is an opportunity and an ability. When you raise your eyes there upon the Son of God, upon the Mount of Calvary, when you come and you fall before Him, and you say, Jesus, I am a fault, forgive me. Well, as a child, when the scripture says, in the simplicity of a child, you come and you just confess all your sins. He, being righteous and faithful, will forgive us. He has no reason to not forgive you. He has died for you. He has loved you so much that He's given up His own life for you. He waits, brothers and sisters, today.